тиждень пленеру 2,5 години подорож горами та неймовірні краєвиди Рахівщини зробили свою справу. Художники, які там малювали, повернулися з яскравими картинами. Адже малювали у листопаді, коли там вже вирувала справжня зима, а в обласному центрі була ще тільки осінь. Іван Попович розповідає, після тих, як він зауважує екстремальних умов, художники задоволені та натхненні. 2,5 години нас везли вверх на 66 метрів. Шофер один з перших йшов одну з бензопилою, який різав смеречки, які падали, бо сніг великий упав був і завалилися річки, дорога була закрита. І треба було щось чистити, і так ми йшли туди вверх, дійшли вже майже около 12 годин дня. А там сонечко, дуже хороша погода була. Із 9 митців, які приїхали на пленер, жоден з них ще не був у тих краях. В основному малювали на горі Піп Іван Мармородський, але при цьому відвідали різні місця. У цьому їм допомагали лісівники, які змогли провести художників найрізноманітнішими краями. Запропонували нам дуже цікаву програму з Ділового на Піп Іван і цей Бичків, Луг, значить, оцей урочище Кізій, де ми жили. Значить, дуже красиві місця, несподівано, тому що до цього часу я їздив на Рахівщину, значить, не бачив таких красот, тільки на Міжгірщині. Ту гору ми бачили вже дуже давно, і нам вона, це, я би сказав, одна з самих красивих гір наших Карпат. І ми вирішили її відвідати. Були певні побоювання, що там вже сніг і ми не доберемося, але погода була така чарівна, красива, і це ви зможете побачити на роботах. Всі в захваті, і ми хочемо цей захват передати всій публіці, всім присутнім. За цей рік художники відвідали вже 6-й пленер, але без сумніву останній найбільше сподобався. Тому планують найближчим часом знову з пензлем та мольбертом у дорогу. Звичайно, ми започаткували це, певно, відкриття, я думаю, що буде хтось із місцевого господарства, щоб для них, наскільки це важливо, щоб таким чином популяризувалася їхня робота, не те, що контролювалася, а показала їхні проблеми. Бо в кожній отрасли є свої проблеми, свої плюси, свої мінуси. Якщо ми, як громадськість, не будемо цим займатися, від нас все забере. Пишемо це і за цього робиться. Всього на виставці представлені 27 робіт. Картини переважно пейзажного жанру. Гори, вулиці, річки. Можна побачити й архітектуру, до прикладу, унікальну дерев'яну церкву Рахівщини. Оглянути та оцінити роботи митців кожен зможе упродовж наступних 2 тижнів.